Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні мій співрозмовник, батько Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка, волонтер Володимир Голоднюк. Вітаю вас. Доброго дня. Не можу не поговорити з вами про Революцію Гідності. Ваш син загинув на Майдані, Устим Голоднюк, від кулі снайпера. Розкажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як відбувається розслідування злочинів беркутівців? Чи залучені ви якось до цих справ Майдану і маєте можливість за ними спостерігати? Я раніше навіть дуже активно брав участь в розслідуванні, і чим могли, ми допомагали слідству і направляли слідство, тому що, повторюся, я вже багато раз про це говорив, в 2014 році після розстрілу на камери людей в центрі столиці України, в Києві, влада намагалася приховати цей злочин і знищити всю доказову базу. І тому тоді дуже добре, що активісти і родичі Небесної Сотні долучилися до збору фактів, артефактів, доводів, свідків. Це було в прямому, скажімо так, у Фейсбуці, в соцмережах збиралися докази. Це допомогло зберегти ту невеличку базу, малесеньку, яка дала поштовх розслідуванню, правдивому розслідуванню злочину. Я вам, мабуть, не відкрию секрет, що розслідування і покарання злили. Чому поясню? Останній раз це було, коли відпустили 6 беркутівців всупереч закону, зґвалтувавши Феміду, тобто незаконно, примусово заставили, переправили з одного слідчого ізолятора в інший, в суді, під прикриттям, без свідків, розглянули справу, випустили їх і прикрилися знову благими намірами. Тобто, що ми будемо обмінювати полонених. Я вважаю, що полонених треба обмінювати, тому що я теж батько. Але я вважаю, що є закон. Я думаю, що закон спочатку, тим більше, що це було зроблено напередодні завершення розслідування злочинів проти Майдану. Треба було поставити крапку в цьому розслідуванні, покарати цих злочинців, і тоді, як злочинців, вже покараних, осуджених, законно, тоді вже вони будуть мати велику вагу, тому що це злочинці, і тоді дійсно обміняти на велику кількість наших полонених. За війною ми, можливо, трішки призабули ці всі події, які передували цій війні. На вашу думку, що має зробити суспільство в цій ситуації, аби справи Майдану знову почали розслідувати, аби це все не забулося і винні понесли це покарання? Справи Майдану, вони, я кажу, вони злиті. Їх зараз от повторювати розслідування і ще щось, воно навіть недоцільно. Ми зараз маємо таку велику кількість втрат, просто треба зробити висновки. Де ми зробили помилки? І більше ні в якому разі, ні під яким соусом, ні під тим, що тебе підкупили гречкою на виборах, ні під тим, що ти подивився якийсь там цікавий серіал. Треба дуже серйозно ставитися до своїх дій, до свого вибору. І тоді ніколи не повториться те, що вже відбулося. Воно відбулося, воно в минулому. Мою дитину вже не вернути. Не вернути так само 107 майданівців, які загинули. І не вернути вже десятки, а може вже і сотні тисяч тих, хто поліг на захищаючи нашу державу. Ну, не маємо права ми дати собі розслабитися. Ну, не маємо. В мене ростуть ще двоє маленьких дітей, син і донечка. Я хочу, щоб вони не застали, щоб вони не воювали. От не хочу я цього. Я думаю, що цю війну повинно закінчити наше покоління. Не закінчити, а перемогти в ній. Звичайно, мене болить. Звичайно, я інколи дивлюся, переглядаю відео, фотографії і згадую, і плачу. Плачу вживу, але я намагаюся, щоб цього ніхто не бачив. Минуло 10 років, воно не перестає боліти. Ну, це моя біль, це моя кров. Ви втратили сина, але ви продовжуєте працювати на нашу перемогу. Ви волонтерите з 2014 року. Розкажіть, будь ласка, як змінилися потреби бійців з того часу? Якщо рахувати, що в 2014-му в нас армії фактично не було, армія починалася з добровольців з Майдану, тобто не було ні екіпірування, озброєння. Змінилися потреби, побачили, що треба вже більше мобільності, потрібен транспорт. Потім зрозуміли, що потрібно, не вистачає тепловізорів, тому що і бойові дії проходили і вночі. І потім правильні снайперські приціли, багато-багато чого. І кінець кінців відбулося фактично, скажімо, переміни дуже різючі, тому що це 21 століття, і війна перейшла у фазу електроніки і новітніх технологій. Потім почалися безпілотні літальні апарати,
Ну і фактично зараз вони тільки модифікуються, зараз вже безпілотні апарати використовуються не тільки для спостереження, коригування вогню, а фактично для ураження противника. Тому зараз в основному це FPV-камікадзе, ну і звичайно бомбери, це великі дрони, які скидають бомби. Автомобілі, дрони, бомбери – це все дуже дороговартісні речі. Ми 10-й рік воюємо. На вашу думку, чи можливо вже повинна була включитися держава, аби забезпечити це для бійців? Мені не раз задають це запитання. Якщо б ми почали виробництво власної зброї в 2014 році, там були якісь початки, робили стугни, робили Богданову цю далекобійну ствольну артилерію, але це тільки було зародження. В 2019 році це все було зупинено. І зараз ми маємо наслідки. На моє тверде переконання, зараз полетять в мене капці, що якщо ми не змінимо підхід до війни, то ми її програємо. На початку повномасштабної війни у 2022 році ви казали, що стикається з деякими проблемами. Тобто при перевезенні автомобілів через кордон, при поїздці ваших волонтерів за кордон, за системою шлях. Чи є зараз якісь проблеми, з якими ви особисто як волонтер стикаєтеся, які би, можливо, мала вирішити держава? Я вам скажу так, що зараз ми співпрацюємо з фондами, які мають дозволи завозу гуманітарної допомоги. І фактично ми в цих проєктах беремо участь, ми проплачуємо вартість тої чи іншої допомоги, ну і, можливо, там затрати на дорогу. І нам це набагато вигідніше, чим самим ходити з паперами, оббивати пороги, отримувати відмови і затягувати з допомогою на довгий період часу. Ми розуміємо, допомога потрібна сьогодні і на вчора. Тобто ви самостійно вирішили, власне, свої проблеми? Тут нам держава не допомогла. Ви розумієте, можна дуже довго сперечатися, ставати в позу, доводити, що ти не правий, але за цей час ти повинен допомагати фронту. Хтось не отримає якоїсь допомоги. І ми пішли таким шляхом. Вже незабаром ви вирушаєте в чергову волонтерську поїздку на фронт. Розкажіть, будь ласка, куди їдете, в які бригади, що везете бійцям? Стараємося підлаштовуватися під бійців. Коли ми готуємося до поїздки, ми збираємо, це логістика, забираємо замовлення, що потрібно безпосередньо для перемоги. Власне, сконцентровані на тому, що допомагає нищити ворога. Будемо на Донецькому напрямку, будемо в 10-й бригаді, в 109-й бригаді, в 28-й бригаді, в 72-й бригаді. І в 24-й бригаді, потрошки всім. Ми закупили FPV-дрони, ми закупили 20 штук, це 8-дюймовки, хороші дрони, які можуть нести корисне навантаження. Це дороговартісне, але здається, що ніби великий об'єм, але повірте, що для одного підрозділу це хорошого бою, це на один день. Крім того, веземо дві зарядні станції, це «Екофло», хороші станції, які допомагають розвідникам безпілотної авіації заряджати в польових умовах батареї. Сканери, які дозволяють вишукувати дрони, коли їх ще не видно неозброєним оком, але їхні хвилі вишукують в повітрі, вже починають використовувати або якісь антидронні рушниці чи ребек окопні. Веземо спеціальні вебаста дизельні, це для обігріву бійців в польових умовах. Ми їх закупляли в Італії. От ви казали, більше 10 тисяч доларів. Це все вартувало? 10 тисяч доларів – це тільки дрони. Загальна допомога, десь в межах 16 тисяч. Де берете ці гроші? Чи допомагають вам люди з-за кордону? Ми вже готові реально танцювати, співати. Я вже не знаю, що видумувати, щоб люди повірили, щоб ці гроші не витрачали намарно. Наприклад, дуже є зараз погана тенденція, і знову ж таки буде, мабуть, маса критики в мою сторону, але я попробую пояснити. Дивіться, дрони, виготовлені на колінці, на кухні, будь-ким, це марна трата коштів. Це витрачені гроші, але цей дрон не буде виконувати своєї функції. Літачок з паперу буде літати. Але люди на це тратять гроші і не донатять на потрібний якісний дрон. Оце небезпека. Я десь перепощував в соцмережах статтю реальної людини, яка розбирається в дронах, і він пояснював. Йому привезли таких 10 дронів, зроблених на колінці, на кухні. Із 10 дронів 4 змогли піднятися чуть-чуть. На швидкості 50% абсолютно їхня турбулентність не відповідала заявленим нормам. Тобто, в середньому, якщо на цей дрон потрачено від 14 до 20 тисяч, то можете собі уявити, що 200 тисяч просто потрачено намарно. Люди витратились, цих грошей не буде, а користі воно не принесе. Вам допомагають люди
це якісь підприємці великі, чи, можливо, долучаються навіть за кордоном. З цих надходжень, що нам скидають по 100-200 гривень, це дуже добре. Ми за це дякуємо в соцмережах і ми щиро вклоняємося людям, тому що ця людина, ну, віддала те, що змогла. Але основну нагрузку несуть підприємці і, скажімо, якісь виробництва, які, з якими ми вже маємо довірливі стосунки, які довіряють нам. Допомога повинна бути суттєвою. Не потрібно оцього, ну повірте, цей момент вже минув. Це був 14-й рік, коли їздили, всі хотіли обніматися. Я розумію, що солдати хочуть домашнього пиріжка, хочуть обнятися. Але коли приходить розуміння, що їх там так криють, що реально в пеклі, мабуть, набагато легше, то тоді ціниться та допомога, яка дає можливість вижити, яка дає можливість знищити ворога. Зараз настав такий преломний момент, що хто кого. Тобто це на витривалість. І потрібні речі, як тільки суто, весь ресурс використовувати на те, що допомагає нищити ворога. Тобто зараз треба припинити за цими закруточками. Люди там, наприклад, в селах чи в маленьких містечках, які ну, не розуміють, не то, що не розуміють, вони не можуть чимось таким суттєвим допомогти. І це теж треба розуміти. Але в основному тим волонтерським організаціям, тим підрозділам, які знають, що потрібно, які можуть, треба сконцентрувати свою увагу тільки на це. Ми всі читали, чули, бачили про ті випадки, коли люди, прикриваючись волонтерством, виїжджали за кордон і замість того, аби отримувати допомогу, відпочивали десь. Скажіть, будь ласка, чи гідні такі люди називати себе волонтерами? Є негодяї в будь-якій сфері. Так само є люди, які використали цю довіру, абсолютний кредит довіри від людей, від держави до волонтерів, використали його і зганьбили це ім'я. Це неприємно, це падає на нас якась тінь. Ну, але це і ми втрачаємо якийсь сегмент допомоги, тому що люди, наприклад, за кордоном, наша діаспора, вони, ну, не завжди вникають в всі подробиці. Почули, той-то волонтер збагатився стільки раз, купив собі автомобілі. Не будемо давати гроші. І я їх теж розумію. Тобто, незважаючи на все, ви продовжуєте свою роботу? Однозначно. Я думаю, що в нас вже є певне ім'я, в нас є певний кредит довіри. Ми 10 років ми працюємо в цій сфері. Ми зараз знаходимося в музеї російсько-української війни. Це ще одна ваша велика праця. Ви довго збирали і все, що тут знаходиться, і шукали приміщення. Тобто це справа вашої душі, вашого серця. Розкажіть, будь ласка, скільки зараз тут є залів, що тут можна побачити? Мене сама ситуація, яка склалася, була з волонтерством, заставила створити музей. Ми, привозячи з фронту багато якихось експонатів, артефактів, ми їх просто складали там в колишньому штабі. І хто хотів, приходив, дивився, це було якось неорганізовано, але нас це не нагружало зайвою роботою, ми займалися чисто фронтом. А це приміщення, це є пам'ятка архітектури 19 століття, і, власне, про неї завжди точилася навколо неї якась боротьба. І мені запропонували, слухай, а роби музей, будеш волонтерити, але роби музей для людей. Створили музей, і тоді я зрозумів, який це великий пласт роботи музейної. Просто поставити желізяки, і щоб приходили люди, дивилися. Це одне. Але людям повинно бути цікаво. Вони повинні сюди тягнутися, приводити друзів. А основна наша направленість – це просвітницька діяльність. Ми проводимо тут уроки мужності. У нас кожен день є дітки. Діткам треба розказувати. Два рази в один той самий зал, на одні ті самі експонати, дитина не прийде. Їй буде нецікаво. А що тут можна зараз побачити? Зараз в нас є виставка в пам'яті Марка Паславського, унікальної людини, яка народилася в Америці, але походження її з Тернопільщини. Народився в Америці, але душа його була українською в 14-му році. Щоб піти на війну в Україні, він відмовився від американського громадянства, прийняв українське громадянство, пішов на війну, ділився своїм досвідом, тому що це був офіцер з великим досвідом. Його любили військові, його поважали військові. І, на жаль, він загинув. У нас є ще зали, добровольчий зал, є зал слави полеглих. Ми готуємо ще один зал, це буде такий тематичний зал розміщення, власне, бліндажа, це побут військових. Трошки нам плани, скажімо, перекреслило повномасштабне вторгнення. Ми розуміємо, що 99% зараз нашої діяльності, нашої праці повинно бути направлено на перемогу. Але ми підтримуємо діяльність музею, ми постійно працюємо фактично і над його розвитком. Я дякую вам за вашу працю. Наближаємо перемогу разом. Дякую за цю щиру розмову. Дякую. Дякую вам.
І нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з волонтером, батьком Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка Володимиром Голоднюком. Залишайтеся на Суспільному.